Прем'єрські перегони у Великій Британії офіційно стартували. Цього тижня пройде кілька голосувань депутатів парламенту від чинної консервативної партії. Під час цих міні-виборів вони відсіюватимуть кандидатів із найменшою підтримкою, аж доки не залишиться лише двоє. Наразі найкращий рейтинг має колишній міністр фінансів Ріші Сунак. Він був одним із найближчих соратників екс-прем'єра. І саме його відставка потопила кар'єру Бориса Джонсона. Свою кандидатську кампанію Сунак запустив ліричним відеозверненням. У ньому говорить про емігрантське походження та важливість сім'ї. Чи готові ми відповісти викликам сьогодення чесно, серйозно та впевнено? Чи продовжуватимемо розповідати собі утішні казки, які покращать наш настрій сьогодні, але погіршать умови наших дітей завтра? У трихвилинному відео Ріші Сунак ані словом не обмовився про українське питання, зосередився на внутрішніх проблемах країни. На відміну від іще однієї кандидатки на прем'єрську посаду, нинішньої міністерки закордонних справ Ліз Трас. Нам потрібен прем'єр-міністр з досвідом, який з першого дня з ентузіазмом приступить до роботи, чи то у забезпеченні поразки Путіна в Україні, чи у запуску економіки. За 12 років у парламенті Ліз Трас працював в урядах трьох прем'єр-міністрів. Була і міністеркою довкілля, і юстиції, і міжнародної торгівлі. І загалом вона досить популярна серед соратників по партії. Щоправда, у рейтингу фаворитів Ліз Трас поступається своїй нинішній заступниці Пенні Мордонт. Хоча політикиня менш відома українцям, але її кар'єра в британській політиці доволі успішна. Вона стала першою жінкою на посаді міністра оборони 3 роки тому і досі перебуває у резерві Королівського морського флоту. А найбільшої популярності їй принесла участь у шоу «Сплеск». У ньому селебритіс навчалися мистецтву пірнання. Наше керівництво мусить змінитися. Воно мусить бути трохи менше акцентовано на лідереві і трохи більше на кораблеві. Насправді, українське питання далеко не головне у цих виборчих перегонах. Є чимало проблем всередині країни, насамперед зростання цін. Тож серед головних обіцянок кандидатів на прем'єрське крісло – це зниження податків. Але це зовсім не означає, що Лондон відвернеться від України, запевняє експерт з питань уряду. У нового лідера консерваторів буде точнісінько такий самий рівень підтримки України, бо багато інших високопоставлених лідерів партії висловлювали таку ж позицію, як і Борис Джонсон. Зазвичай у політиці мені важко прогнозувати щось із 100% впевненістю, але у цьому випадку я впевнений, що ставлення британського уряду та опозиції до України не зміниться. Сам Борис Джонсон не зізнається, кого підтримує серед соратників. Більшість із них встромили йому ножа у спину, але, приміром, Ліз Трас залишалася відданою до кінця. Я би нікому не хотів зруйнувати шанси, пропонуючи свою підтримку. Я мушу далі працювати останні кілька днів і тижнів. Конституційна роль прем'єра-міністра в цій ситуації – продовжувати виконувати завдання, довірені мені. Ім'я нового лідера консервативної партії та автоматично прем'єр-міністра стане відоме 5 вересня. Його виберуть голосуванням усіх членів партії. Це від 100 до 200 тисяч британців. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».